Отже, питання, чому ми вирішили займатися коктейлями Молота замість того, щоб варити пиво? Відповідь є дуже проста, тому що ми можемо. Кожен робить те, що може, і те, що вміє. І так вийшло, що, на жаль чи на добре, українці за останні роки декілька раз повинні були назад виборювати свою свободу, в тому числі із допомогою коктейлів Молотова. Эту страну не попадает.